Місяць тому 11-річний Максим із Покровська вразив українців своїм оголошенням. Він шукає у Чернівцях роботу за скромну оплату. Щоб допомагати армії, за цей час Максим передав українським військовим 22 бронежилети, 5 розгрузок, тепловізор і пристрій нічного бачення. Разом з мамою хлопчик також переказав гроші на реабілітацію бійця, який через поранення втратив ногу. Історією юного волонтера поділилася Національна поліція Чернівецької області. Через війну Максим разом з мамою Оленою та старшим братом був змушений переїхати з рідної Донеччини у Чернівці. Однак навіть на відстані від фронту хлопчик хотів бути корисним для армії, тому допомагав людям по господарству за символічну суму. За останній місяць хлопчик виносив сміття, приносив питну воду, вигулював тварин та ходив за покупками. А через оголошення про роботу він знайомився з багатьма людьми, завдяки яким йому вдалося відправити амуніцію на передову, розповідає поліція. Всі вірять в перемогу і понад усе мріють повернутися додому.